час СПО. Розігрує Ліверпуль. Що ж, перший тайм в їхньому активі завершився, хоча треба сказати, десь до 1.13 досить непевний. Напевно, була гра, і Ubisoft мав всі шанси втримати. Ну, якщо не отримати перемогу, але то втримати нічу, мабуть. Принаймні в першому таймі. Що ж буде в другому, побачимо. Але мені здається, що все-таки розкутіше, вільніше почуватиметься Ліверпуль. І дуже хороший момент від Ubisoft. Понасенко той пас ноу-лук, але Тіто вже зовсім іншій зоні. І такого не очікував. Да, ну, хороше начало, бодре на 40 секунд. Удалось Ubisoft. Могли, і були близькі к голу. Що скажу, неприємне зіткнення, отримав в грі ушкодження. Мені кажется, в момент бега Герасимов просто наступил, наверное, на голеностоп или на ногу, и поэтому повреждение все же есть. Титов. Аут, вводит. Полещев. Хорошо перекатил мяч. Мне кажется, так с шагу пробить сильно сложно. Поэтому и не получилось. Удар, еще один гол. Забиває його осколок. Валентин 4-0. Добивання в цьому ігровому епізоді. Да, тяжело сказалось, да и висок. Здавалося, вже момент вичерпано, але м'яч відскочив на Валентина, і той зорієнтувався. Що, ще один? Ні, Тулеман часто переходить на виручку команді. Поліщук. Не просто Титову Олексія. Приходиться витягувати на себе ігрокову, індивідуальну ігру показує. А читався передача, тим не менш, якимось дивним чином Герасимов м'яч зберіг. Ходить він за лінію. І заработав навіть аут в цій ситуації. Ось що важливо, тому що вдвоєм опікали. Не здавався до кінця. Это рикошет, и это угловой. Закид, стрел. Ну, точно. Тулуман. Лещук широко играет, всю пробку использовал. Но Ремеженко здесь перехватывает передачу на Герасимова и сразу контратвет. 5-0. Не видно, кто забил, какой номер. Сейчас мы уточним. Ну, сдается. А кто забил? Орлов, так. Орлов Алексей забивает. Да, на 23 минуты. Грамотно подставился здесь Титов Алексей и заработал еще один штрафной. А вот здесь поближе к воротам и можно попробовать и пробить. Так, тим більше непоганий удар Олексія. Знаємо, що може він зробити гарматку таку. Ну або справжню гармату. Це залежить. Що? Ну, відверто, чесно кажучи, і кволий удар. Довірила цю задачу для Олександра. Надежно. Убивает мяч на аут. Александр. Петкевич.
один из кандидатов. Кауляк забивает красивенный мяч прямо в девятку. Снял он паутинку на 25-й минуте. Ну да, и это кандидат на попадание в топ. Тут, конечно, да, Тулуман хороший постер, да, вряд ли бы что сделал. Дистанция такая идеальная, наверное, ударная для скорости полета мяча. И в целом, как бы ни старался, здесь ничего не смог сделать Тулуман. Столько усилий потратил Алексей на то, чтобы сохранить мяч у своей команды. И небрежно введенный аут – это просто потеря. Лучше мяч ставить до линии, но… Да, в том достаточно меньший риск. Бочком закинуты. Не вдається. Тут же порушено з боку Ubisoft, і перше командне зауваження від жовтих, Яник, і перепрошую, Каріньков. Підкевич, не точно, роботи м'яча, і Поліщук Олександр буде вводити аут, Ubisoft. Панатенко почему-то не играл в этой ситуации, а вот Овсяник уже может воспользоваться этой ситуацией. Левський пробиває, ну особливої загрози для Багарія, я думаю, цей удар. Вау. В цілому нормальне завершення, яка я так, як вам. Не точно. Вошов в кураж. Кавляк хороший удар зробив. Порушення, каже референт. Класна обработка. Панасенко. Діагональна передача. Ну, почти ідеальна. Не вспіває, немножко не вистачає пальчику. Старается Ubisoft ответить своим забитым мячом. Пока что есть с этим трудности, но в целом поменялись. Немножко по-другому стали играть. Конечно, пришлось потерять компактность и играть уже не так от обороны надежно. Поэтому мы видим и 5 на табло. Но очень хороший матч показывает на характере Ubisoft. У нас информация лучше вытащить, але сукупностью в этом эпизоде все ж таки рефери дає фол, так як вирішив, що епізод вичерпано і не втримав м'яч Панасенко. Да, що цей фол повлияв на контроль м'яча. Ищу. Хороший сейв зробив тільки що голкіпер. Його зараз атакує Ubisoft, що, чи вичерпаний цей епізод? А от якось довго приймало рішення, то не успішно. Да, не простив би себе, мені кажеться, Титов Олексій, якщо б не забив. І забиває. Надіжний м'яч. Явно недовольство испытывает голкіпер, що пропустив. Который раз старається отстояти на ноль. Принципово, ці нюанси, думаю, для Багрія і для всієї команди Ліверпуль. Ну а по-моему для Панасенко это лишь только крылья распустило. Почувствовал, что можно забивать. Просто директор так больше не робити. А Панасенко вибирає. Дома.
чоловік сіє, розганяється. Ну, це явне порушення. Незадоволений сіє, жовту картку отримує Коріньков за таку поведінку. Тоже недоволен Ливерпуль, что все-таки считает, что Тито подставляется, ну, видимо, такое результативное решение решает все-таки принимать раз за разом при контроле мяча Алексей, потому что видит, что перспективы развития атаки нету и выгоднее заработать фол. Глядишь, может быть, до шести добраться, но не просто, но все же Ремеженко. Попытка быстро сбросить на осколка Валентина заканчивается неуспешно, ничем, и будет аут водить Ubisoft. Привет! Зачепився! Не, не показал тебе! Ремеженко забрал себе мяч. Некуда просто, буквально сейчас некуда отдать передачу. Размахивает руками. Апанасенко. И вот просто вот такая вынужденная потеря, наверное. Ну, осколок с мячем. Це пройти. Явно не пустять його. Але не без порушення, каже рефері. Блокували. Я... Спеціально чи ні, велике питання. Бачимо, що розгорається вже потихеньку пристрасті. Незадоволений Титов. Тим як. Відбувається все в цьому матчі. Вов, хороша передача на Ремеженко. А от могло це завершитися результативно. Насправді, да, дуже швидко розіграли. Що не осознав Ремеженко, що от ворота, і от я перед воротами. Сенцов тримує м'яч. Фіксовано точно. Сколок забирає. Ну, там нікого немає. Не знаю, що він хотів зробити. Мабуть, прокинути і потім пробігти. Да. Хочеться розкрити свій бік. Але, мабуть, не на цьому полі. Варто таке робити, воно за маленьким. Ну, ні, а ну, то, звісно, большой достатньо, якщо б воно це робив з центру, наприклад. Ну, там вже закінчилося, я би це відповів. Ну, я маю на увазі, що для великого футболу це більше підходить, ніж для футзалу. Максимально продуктивно, я согласен. В футзалі все-таки менше стоїть відпускати м'яч від себе. Тачко тримся. Черепорі. Да и вообще рационально меньше отпускает себя мяч. Вот Барселона, к примеру, когда смотришь, как они играют на большом, конечно, фантастически. Особенно при Пепе Гвардиоле, но не об этом. И находится удар. Очередной розыгрыш аута. Точно. Еще зараз будет жовта картка. Не ощущение, что принципиальный вариант для Ливерпуля как можно меньше пропустить. Именно поэтому в каких-то, казалось бы, моментах, когда они явно выигрывают, они так действуют. Полищук хорошо поборолся. У Ремешенко выходит победителем все-таки в этой ситуации. И будут вводить аут черно-белый. Снова Ремешенко. Оля. Сыграли. Ремешенко. Чая сколько. Ну ты играешь назад. Я Рвов. Центральну зону. Удар. Зайдет с носка, но явно не точно. Свалился мяч. Если можно так сказать. Тулуман забрасывает. Еще один раз попробовать прищук. Мабуть, все ж таки варто було в цій ситуації обробити. Да, если не решался с левой ноги пробить, как мы видим, то вот все-таки, конечно, обработать. Сколок. Дать по запасам. Ну вот высокий прессинг Ubisoft приносит свои маленькие плоды.
Чертенко с мячом. Точно. Мне остается всего 5 минут этой встречи. По-прежнему достаточно хороший матч показывает и Ливерпуль, и Юбисофт. Это какое-то чудо, просто во второй раз выкатывается второй раз мяч. Такое впечатление, что кто-то пытается повлиять на результат этой встречи. Непонятно, правда, в какую сторону. Так, это дивно. Кутовые, тем не менее, для Юбисофт. Хороша нагода, насправді, забити ще один. Але ні, не цього разу. Є зона для ривка. Ошибка. Отработает ли? Нет. Очень проходит. Непросто было остановить Ливерпуль в этой ситуации, но удается пока что. Угловой. Вовремя Титов Алексей выскакивает в зону, сближается с игроком Ливерпуля. И вот мяч у Юбисофта снова. Люди. Титов. Сразу двое. Ливерпуль намался ее просигнувати. Хороший. Тим не менш гарно ставить корпус. Олексій добре вміє прикривати корпусом м'яч. І тому не так просто відібрати. Але не виключався цієї боротьби з Колоком. Він створив максимальну кількість проблем тут Юбісофт. Так, да, ну, по-моєму, от зараз десь утомили вже таким бляковими передачами. Все-таки нужно, конечно, пожестче стараться играть. А Панасенко отбор і чисто показує суддя. Герасимов. Неудобный удар. Чертенко. На Титова пнул мяч буквально. И этого явно не ожидал Алексей. 37 минут встречи и стекло. Все крутовые. Что ты скажешь, Костя? Близки ли сейчас Ливерпулю, чтобы забить еще? Час покажет. Ну, але якщо ти мене як комендатора запитуєш, то, мабуть, я думаю, що наближається все ж таки до ще одного свого м'яча. Але чи побачимо ми його? Це велике питання. Не рішаєтесь ви сказати, що ви думаєте? Я думаю, що наближається все-таки. Так, все-таки. Про що я сказав. А мені кажеться, Юбісофт хороший відпор показує. Посмотрим, удасться ли їм сохранити счет таким же. Ну і при этом стараються не забувати про атаку, що немаловажно. Остудили пыл, можно так сказать, Ливерпуля. И за это уже стоит отметить. 3-2. 3-3. Потеряли пространство немножко. Ба. Мы бачим трошки брудновато. Было зіпнення. Максимально ты включаешь. Ливерпуль, але вдається Панасенко вибити в ауту і розрядити таким чином трохи обстановку. Ох, як незграбно діє Туман, тим не менше фортуна на його боці. Притов. Бере, перехоплений снаріж. Драмні зони на Овсяника. І ось хороша нагода забити. Сейв. І це відмінний сейв. Правильно закривав позицію. Луман в этой ситуации. Заки, чи встигне Панасенко? Ні, перший на мячі. Такі погрі. Да, вот так бывает. Расслабляться не стоит. Даже болельщики могут
пострадать. И еще и опять какое-то чудо. Порушення, брати. Голкіпера і це вільний удар. Грали. Поганий пас від Герасимова був, але незручний для Ковалевського. Могла б бути класна комбінація. Так, якби трошки там. Правніше, простріл. Нікого там немає. Ну, спраглий Ліверпуль дозабити. Хочу, що забити він. Вони один. Щонайменше м'яч. Много борьбы сейчас там на левой стороне поля. Отличная игра. Петкевич. Овсяник. Не дают Юбисов. И это свисток об завершении сегодняшней встречи. 6-1 на користь Ливерпуля. Все, мы их и поздравляем.